Ой, доброе утречко. А кому добрый вечер? Так, не удивляемся, что я голый, босый, подперезанный. Короче, вот такое дело. Перегружаю трака. Перегружаю трака. Беру заднего трейлера сзади. Перегружаю все наперед. Вейстейшн, скейл, весова тормознула. Вот, я тут убираю ці ящички по 100 паунд, 130, де вони, от тяжелі. Я туди вже двинув, треба посчитати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це 20 ящиків з чим-то. Оце 2000 паунтів, 200, не. Уже двинув туди. Фух, вчора вечором тормознули, перевіряли. Overweight. Перегрузка була. Не буду розчитали. І тепер не відпускай, поки не зробиш. Дають їх, ця же поліція, це же міліція, і не поймеш, що їх тут. І поки не буде норма, не відпустять. Ну, там осталось 4-5 ящиків перегрузити. І може буде нормально. Надіюсь. Так, а ну, зараз покажу. Ось стою, хорошо під парковку дали постояти тут. От скільки ящиків оцих перегрузив. Коробка метал за запчасти, парц. А там часник в банках, їх нельзя наверх ставити. Помнеться. Но воня на весь трейлер той часник. Короче, а цей парц запчасти для трака треба двинуть. Сказали 1000 паунтів. Ще двинуть і буде окей, там хто знає. Ой, утром приїжджали. Я зробив PTI. Ну, називається пред-інспекшн. Перед виїздом, типу, перевірка трака. Ти не маєш права їхати, треба 15 минут зробити PTI, що з траком все окей, все нормально. І щоб по їхній весові проїхати, треба, щоб було все робили законно. Включив, проїхав. Вони вибігли з рулеткою, давай бігом перевіряти. По Каліфорнії треба п'ята. О, там п'яте колесо там на трейлері. Буває, треба двигати правила, закон в Каліфорнії. Не далі п'ятий. У мене було на шості. Вони вибігали бігом, вибіжали рулеткою, бігом міряють, щоб 40 фіт було. От, короче, міряли, нічого не сказали. Ну, надіюсь, що все буде окей. Роздівся, бо жарко. Там вже сіно косить, бачу, в полі. Вчора допоздна двигав, сьогодні з утра, поки не так жарко. Сонечко світить Каліфорнію. Отакі діла, друзі. Тут не один я стою, много траку стоять. Кому колеса поміняти, резину, то есть тільки співають визивати механіків. Зараз вони заробляють хорошо. Раз в году, типа, інспекшн делають. Типа техосмотра. Ну і от. Ну що треба робити? О, потому що не тільки газувати, а також з водителем. Треба глаз до глаз. Ну, це перший раз. Перегруз за 4 роки почти тут. Ну, тепер будемо смотреть. Все, бувайте здорові, мені ще треба
трохи поробити. Пока, бай-бай. До свидання.